Понад сотня найталановитіших юних художників з усієї області зібралися на весняний пленер Кіровоградському дендропарку. Цілий місяць вони писатимуть його краєвиди, а потім віддадуть свої роботи на благодійний аукціон. Виручені кошти направлять на потреби дітей-сиріт, що живуть в інтернатах. Як працювалося юним художникам в перший день пленеру, бачила Ольга Склярук. Для семирічного Вані Шкуратова це перший пленер в його житті. Він один з найменших учасників, але дуже здібний до малювання, говорить керівник гуртка. Відбирала, чесно говоря, по таланту. Да, у мене є найменший, от приїхав мальчик Ваня, йому 7 років, але він дуже талантливий, це необичний дитина. І двоє постарше, 14-13 років дівчаткам, це мої найстарші ученики. Разом з Іваном на пленер з Олександрії приїхали ще Анастасія та Анна. Дівчаткам цікаво попрацювати на природі і отримати новий досвід. І я вважаю, що малювання на природі – це дуже корисно, як і фізично, так і духовно. Хто що писатиме, визначили жеребкуванням. Тем – 5. Це і тюльпани, які нині активно квітують, і зоологічний куточок. Квітковий рай! Так. Свято дитинства. Предварительно кожне заведення искала самых лучших своих студентов, либо учеников, подавали заявку к нам в Кировоградский дендропарк. Соответственно, дальше мы закупали материалы для этих деток, для этих студентов. Сейчас всі вони отримали матеріали і можуть приступати к роботі. Іван обрав один з найбільших атракціонів – колесо огляду. Тому що воно велике дуже, і його воно буде красиве на картині. Першу разом з татом фотографують його, а вже потім перші замальовки. Так як ми ще маленькі, нам якби тяжело уявляти це все. І ми вирішили фотографувати, щоб потім вдома дивитися на фотографії, да, Ваніш, і малювати. Інші учасники розходяться по всій парковій зоні. Кожен обирає затишний куточок. На природі працюється добре, намного краще, ніж в аудиторії. Я давно хотіла нарисувати тюльпани, тим більше у нас такий красивий парк і так багато тюльпанів різних. Дуже цікаво. Завершити роботи юні художники мають за місяць. З найкращих полотен створять експозицію в обласному художньому музеї, а їх автори отримають подарунки. На перемогу розраховує і семирічний Іван. Ольга Склярук, Ілля Зеленкін, «День за днем».